У кафедральному храмі преподобної Параскеви Сербської у Чернівцях традиційно багато парафіян. Священники відзначають, коли в Україні на мирних протестах почали гинути люди, багато українців навернулося до церкви. Свято Вознесіння Господнього відноситься до 12 найважливіших після Великодня християнських свят. В основі свята – євангельський переказ про воскресіння Ісуса Христа та Вознесіння Його через 40 днів після смерті на небо. Христос – Спаситель для людства. Показав усі можливості людської природи, всю повноту діяльності. Хочеш – іди тим шляхом і ось можеш успадкувати оте. А хочеш – іди іншим шляхом і будеш мати інше. Священник Чернівецько-Буковинської єпархії Роман Грищук уклав молитовник захисника вітчизни. Це молитви і псалми воїна. Митрополит Данило каже – церква робить те, що і має робити у військовий час – молиться за мир. Молитовники для українських воїнів надрукують за пожертви парафіян і передадуть на схід України. Найменше треба вже 20 тисяч отаких книжечок. Але я думаю, що на Україні знайдеться 200 тисяч воїнів, таких, яким ця книжечка буде стояти на полиці до необхідності. Чернівецько-Буковинська єпархія вже не вперше допомагає армії. Нещодавно кафедральний храм преподобної Параскеви Сербської передав кошти на придбання запчастин для військової техніки. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.